Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, що ми народилися на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти благословляєш нас. Отче, Ти бачиш все і знаєш все, по-перше, чим ми можемо вимовити навіть. Ти дивишся на наші серця, Ти не дивишся на наші уста. Я дякую Тобі, Боже, дякую, що Україна, і це є держава, що є все-таки на Україні держава, що є на Україні вже є своє государство, яке є для нас, Україна. Ми дякуємо Тобі, що Ти зробив цю страну. Але ж, Батько Небесний, Ти бачиш все і знаєш, тому що приходить зараз у нас дуже тяжко і на серці, і тому що йде війна. Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Сина Божого, Спаса нашого, зупини цю війну, зупини, навіки зупини, щоб ніколи між російським і українським народами не було ніколи ніякої війни. Тому що, Господи, Ти коли прийшов, Ти сказав, що мир даєш нам, і цей мир Божий, який превищив всякого ума людського, він просто наповнив ось цю землю, цю душу всіх наших людей, і наших, і російських людей, Боже. Нехай, Господи, от цариться цей мир Божої любові, Твоєї любові, який Ти нам заповідував, Боже. Ти дав нам цю свою любов, Ти злив наше серця Духом Святим, любов Божу, і пусть ця любов зупинить цю війну. Пусть ця любов зупинить це кровопроліття. Пусть вона зупинить цей страшний гріх. Боже, зупини. Нехай, Господи, буде Твоє світло. Нехай, я вірю, що ці райони, ті самі, що зараз так під війною, під цією, там люди піднімуться, там люди повірять, навернуться до Бога. Боже, я дякую Тобі. І ти почнеш там відродження цих країн, цих людей відродження. Боже, я дякую Тобі. Я дякую, тому що я в це вірю, що прийде Твоя особлива благодать на це місто, Боже. На місто і Донецьк, на місто Луганськ, на ці області, на всі ці, на Крим. Прийде особлива Твоя благодать, Твоє прозріння прийде, світ Твій прийде в серця людей. І вони дійсно стануть свободні. Боже, я дякую Тобі за це, дуже дякую. Ісусе, Господь наш, Ти є Господь України, Ти є Господь Криму, Ти є Господь Донецьку, Ти є Господь Луганську. Боже, ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо, Боже, і проголошаємо, що мир на нашій країні, мир на нашій землі. І не буде більше ніякої війни в ім'я Ісуса Христа. Люди піднімуться, люди зміняться. І буде прийдеться велике Твоє благословіння. Воно розвіється по всій Україні. Ми дякуємо Тобі. Від заходу до востоку, від севера, від півночі до того самого. Дякую Тобі, Боже, в ім'я Ісуса. Нехай буде Твоя особлива благодать, любові Твоєї на всьому просторі бувшого Радянського Союзу. Ми дякуємо Тобі, що тісно падає ця лжива доктрина комунізму. Ми дякуємо Тобі того соціалізму, все не від Бога, бо руйнували церкви, руйнували храми, людям запрещали, казали, що не треба вірити в Бога. І тому як зараз це все руйнується, і зараз все, слава Богу, Ти наводиш свій порядок. Я вірю в те, що через те прийде особлива благодать, і ми всі станемо свободні. В Тобі, Боже, в Тобі, Ісусе Христе, ми станемо вільними, свободні, радісні, щоб Тобі, Господи, і будемо славити Тебе. Усіма сказано в Слові Божому, що прославиться ім'я Твоє в усіх народах і в усіх племенах. Так воно і буде, Боже, в усіх народах і племенах, самих далеких, яких ще не знають, може, Тебе, але усіх буде прославлятися ім'я Твоє, Господи. Господа нашого, Спаса нашого Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за все це. Ми поклоняємося Тобі, Боже, і кажемо, що Ти є наш Господь. Господь України, Господь наших сімей, наших родин, наших
сердець. Дякуємо тобі, Боже.